Шановні гості, пропоную підняти наші келихи за щастя молодих, за Михайла та Настю, за світло та тепло сімейного вогнища, за вірність один одному. Гірко молодим! Гірко! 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 Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Справедливості. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. А щось у вас сьогодні надто голосно. У нас у сусідньому залі весілля. Ви будете щось замовляти? Так. Ви знаєте, у нас сьогодні особливий вечір. Можливо, ви порадите? Є хороше французьке шампанське. Чудово. З основних страв можу порадити фірмові реберці від шефа і теплий салат з камамбером. А ви поки принесіть шампанське, а ми ще подумаємо. Добре. Дякую. Чим же цей вечір особливий? Я довго готувався, але ти сама знаєш, що романтик з мене ніякий. Зорі, ну ти мене вже заінтригував. Виходь за мене заміж. Вадиме, ми вже одружені. Ну так, але я хочу, щоб там і в горі, і в радості, і все таке. Ну, щоб про цей день ми могли розповідати нашим онукам. Ти хочеш весілля? Так, ти ж цей офіціант, так? Так, дайте пройти. Що тут сталося? Я вже викликала швидку. Поліцію викликайте, він мертвий. Це хтось з гостей? Це команда. Схоже, його спочатку пляшкою оглушили, а потім задушили чимось тонким, схоже на дріт. Це так вляпалося в історію. Що ж це таке, слухай, скрізь цей крем? Міш, залиш в спокою цей костюм. Ну, тримай, тримай. Як звали вашого Томаду? Я не знаю його. Мішин батьки наймали. Ну, Андрій, здається, але я прізвище не пам'ятаю. Це який жах. Міш, чому? Чому це трапляється на моєму весіллі? Труп! На моєму весіллі, Міша, чому? Це ж погана прикмета, все буде в нас добре, Настю, ну чого? Заспокойтесь, все буде добре. Ну, швидше, допоможіть хтось лікарю! Так, сюди, дівчині погано. Схоже, вона речена істерика. Добре, що швидко викликали. А що в тебе? А ось дивись. Цим задушили Томаду. Де сталося вбивство? Це сталося в туалеті. Я вже оглянув місце злочину, і в мене є свої здогадки. А ви хто взагалі такий? Я приватний детектив і журналіст Вадим Зорін. Це моя колега Наталя Дзюбенко. Ясно, але мені потрібні ваші здогадки. Послухайте, ми не перший раз співпрацюємо з поліцією. Ви чуєте, що я кажу? Прохання всім залишатися тут. Ми будемо збирати вас для дачі свідчень. Простежте, щоб ніхто не покидав зал. А ми поки оглянемо місце злочину. Могли хоча б вислухати. Ну що, ходімо давати свідчення.
Спочатку я поговорю з цим слідчим. Оце так погуляли. Це жахливо. Настя як відчувала. Взагалі не хотіла святкувати. Хотіла по-тихому в сімейному колі. А тепер що? Всю ніч тут стерчати. Чому мені постійно так не щастить? Ну що ти починаєш? От Тамаді так точно не пощастило. Явно сьогодні не його вечір. І це халепа з тортом, а потім... Перепрошую. А от Тамади що, сьогодні були якісь неприємності? Ну, порівняно з його вбивством, це дрібниця, звичайно. Шановні гості, увага! Торт для молодят. Символ початку нового життя. Що ж ти забайло? Це на щастя. Нехай життя молодих буде солодким. Краще вляпатись в торт, ніж в лайно. Що ти сказав? Коханий, коханий, нічого страшного. Ти тепер будеш ще солодший. Гірко. Уявляєте? Перекинув торт на нареченого. Та Мішка ладен був його взагалі вбити. Вова. Ой, я щось не те сказав. Ви дружби на весіллі? Ходімо. Нарешті. Уявляєш, цей Жевжик? Хто? Слідчий, ідіот. Заявив, що допомога аматорів йому не потрібна. Це ми з тобою аматори. Це нам не потрібна його допомога. Нам ще з тобою вперше розслідувати злочин самотужки. Як же поставити цього Жевжика на місце, а? Привіт. А ти що, взагалі не спав? Ти все думав. Хто ж убив нашого Тамаду? Для початку треба знайти інформацію про жертву. Ну, а що ми про нього знаємо? Тільки те, що його звати Андрій? І те, що він перевернув торт на нареченого? Так, а може, Тамаду убив наречений? Зазіпсований костюм. А що? Наречений? Перший підозрюваний. А якщо серйозно, то я домовився про зустріч з власницею агентства, яка влаштувала це весілля. Ну що, поїхали? Поїхали. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Давай, я допоможу. У нас зустріч призначена з Ольгою Миколаївною. Одну хвилинку. Я дізнаюся, чи вона вже звільнилась. Може, щось ось таке влаштуємо? Та ні. Нудно. Краще ось таке. Вітаю. Обираєте весільну церемонію? Так, хочеться, знаєте, чогось такого екзотичного. Можу запропонувати вам варіант виїзної церемонії на острови. На острови? Ні, а може так, щоб нікуди не виїжджати. Хотілося б, знаєте, щось вечірку таку весільну зробити в стилі відомих злочинців. Наприклад, Джека Різника. Чудово. Напишемо сценарій, створимо відповідні костюми. Давайте присядемо, запишемо усі ваші побажання. Угу. Ольга Миколаївна чекає на вас. Ну, добре, ти йди, а я перегляну каталоги. Гаразд. Можу запропонувати вам варіант наших тематичних вечірок. Так. Ну що ж, ми не прихильники показової романтики, але хочеться щось таке... красиве і, головне, неординарне. Ось угода з Міщенками.
Ось це сценарій свята. Я вас запевняю, у нас все йшло за планом. За планом, кажете? А вбивство теж входило в плани весілля? О, ледь не забула про найголовніше тамада. У нас є ведучі на будь-який смак. Mm. Так, звичайно. Ось, будь ласка. Так. О, мені оцей подобається. Андрій Бухаров. Одразу видно, він веселий, так? Да? Я би вам тамадою порекомендувала Кирила. Тим паче ви вже й познайомились. Ну, але мені сподобався Андрій. Та що ви зациклились на цьому Андрії? Він взагалі у нас донедавна працював кур'єром. Ага. Розумієте, я взяла Андрія на роботу, тому що мені порекомендував його мій гарний знайомий. Ну, мені була тоді потрібна людина, принеси, подай. А потім я побачила, що Андрій – людина з почуттям гумору, за словом, в кишеню не лізе. Я запропонувала спробувати тамадою. А вам не подобається Андрій, правда? Це через конкуренцію чи, може, ще щось? Так, ви знаєте, немає ніякого Андрія, а я є. Яка різниця, які між нами були стосунки? А я, здається, згадав, де я вас бачив. Учора на весіллі ви представилися детективом. Так ви не шпорити сюди прийшли? Та пішли ви! Що сталося? А ваш тамада розсердився, що я зацікавилась Андрієм Бухаровим. Кирило? Я не дивуюся. Він завжди ненавидів Андрія і вважав, що той відбиває клієнтів. Скажіть, а що Кирило робив на весіллі Міщенків? Він виконував обов'язки помічника ведучого. Ну, нам не вистачало рук, я його ледве вмовила. Добре, надішліть, будь ласка, нам усі дані Бухарова і вашого знайомого, який просив за нього. Ну? Що ви від мене хочете? Ви працювали на побіганьках у вашого конкурента, і потім його знаходять мертвим. То чого ви хилите? Ми хилимо до того, що ви не могли змиритися з тим, що він зайняв ваше місце. І ви його вбили. Поліцію викликайте, він мертвий. Це хтось з гостей? Це команда. Чому? Чому це трапляється на моєму весіллі? Труп! Цим задушили тамаду. Кирило? Я не дивуюся. Він завжди ненавидів Андрія і вважав, що той відбиває клієнтів. Ви працювали на побіганьках у вашого конкурента, і потім його знаходять мертвим. І ви його вбили. Ви що, з глузду з'їхали? Я дійсно чекав, коли Андрій оступиться, щоб можна було його добити. Добити? Ну це вислів такий лише. Чого ви чіпляєтесь до слів? Ну ви ж знаєте про ситуацію з тортом. От саме це я й мав на увазі, а не те, про що ви подумали. Я дійсно чекав, коли Андрія випруть з роботи, але ж не вбивати, ні. А де ви були після того інциденту з тортом? Курив на вулиці. А коли повернувся, то вже знайшли тіло. А хтось підтвердити це може? А я звідки знаю. До побачення. До побачення. Ну що? Враховуючи запальний характер Кирила, він з пересердя міг ударити пляшкою Андрія по голові. А душив він його навіщо? Це якось не в'яжеться з підніжкою, тортом і сваркою двох конференцій. Згодна, але знімати підозру з нього ще рано. Так, я поїду до хлопця, з яким Андрій знімав квартиру, бо ми про нашу тамаду нічого не знаємо, окрім того, що він мав почуття гумору і заздрісника. Так, ще є благодійник, який допоміг йому влаштуватися на роботу. Я ним займусь. Півроку тому я шукав співмешканця.
Сам би я знімати квартиру не потягнув. Андрій взагалі чудовий сусід був, ненав'язливий такий. Речей небагато. Так, він заробляв небагато. А у Андрія вороги були? Не знаю, чи вороги, але йому хтось погрожував. Тобі смс прийшло. Ти у мене кров'ю харкати будеш. Хто це тобі таке пише? Це якийсь жарт. Не звертай уваги. Такі смс часто приходили. Андрій мені нічого не казав. Я тільки помічав, як він хмурнів. А про себе він щось розповідав? Ніколи. Усе наше спілкування зводилося до подій сьогоднішніх днів. Та ми ж і друзями не були. Просто разом знімали квартиру. А як ви познайомились? Мій колега Ігор порекомендував. Сказав, що його давній знайомий якраз шукає квартиру. Наскільки я знаю, Ігор Андрієві і на роботу допоміг влаштуватися. Я з Андрієм знайомий вже років 10. Ми з ним дружили ще до того, як його посадили. А він сидів? Так, дали 5 років за пограбування банку. Рік тому вийшов, умикався десь без грошей. Ледь не вліз у якийсь новий грабіж. Тоді я і вирішив йому допомогти. Влаштували весільне агентство? Так. Ольга моя приятелька. Але в агентстві ніхто не знав, що Андрій сидів. А наш Тамада непростий хлопець. Зарплати в агентстві на гідне життя не вистачило. Він міг знову зв'язатися з криміналітетом. Влаштувати нове пограбування і його смерть може бути пов'язана саме з цим. Або, враховуючи вміст СМС з погрозами, можливо, це помста замість позбавлення волі. Помста. Бухаров сидів у тій в'язниці, де зараз Денис Рум'янцев. Треба з Денисом поговорити. Можливо, він знає, з ким Андрій контактував. Угу. А я спробую знайти усе по тому пограбуванню, за яке взяли Андрія. У вас 15 хвилин. Є новини від Зази? Від Зази? Ти про що? То ти не в курсі? Все цікавіше. Канталія мені зробив одну пропозицію. Денис, мені потрібна твоя допомога. У нас є підозрення, що существує якась преступна зв'язь між надзирателями тюрьмы и особо опасными преступниками, у которых остались связи на воле. Ну, а я тут до чего? Ты должен нам помочь разоблачить этих оборотней. Особисто я вам ничего не винен. Я не впевнений, что хочу брать участь у такой сумнівній атакции. Мені в цьому закладі ще пробувати і пробувати. Ясно. Хорошо. А якщо я буду ходатайствовать об изменении условий твоего содержания на время этой операции? И плюс еще обещаю увеличить количество свиданий с твоей дочерью. У разі успішного розкриття справи, Заза мені обіцяє, що я вийду достроково під програму захисту свідків. Тоді ми з Каріною зможемо розпочати нове життя. Зорін, ти мене чуєш? А, так, чую. Чудова новина. Можна і так сказати.
Ну, якщо тебе не прислав, то чого ж ти прийшов? Щось із Каріною? Ні, з Каріною все чудово. Я тут у справі. У вашій колонії сидів такий Андрій Бухаров. Може, ти щось про нього чув? Вельможатник? Ну, кажуть, що доволі впевнено громив сейфи. А з дружками його ти знайомий? Та ні. Він тримався окремо від усіх. Спілкувався хіба що зі своїм співкамерником. Ну, то і прізвисько мав відповідне. Пронира. Ніяк не натішуся такій тюремній творчості. А де зараз цей Пронира? Твій Пронира 3 місяці тому, як вийшов на волю. Наталко, я дізнався, чий це номер, з якого надсилали смски з погрозами. Надсилав їх Пронира. Справжнє ім'я Олексій Сідов. Колишній співкамерник Бухарова. Я зараз біля його будинку, спробую з ним переговорити. Ну, все, давай. Що треба? У мене вісточки від Румянцева. Від Румянцева? Ну, проходь. Детектив. Так. З лягавими діла не веду. З Бухаровим давно бачився? Не твоє діло, з ким і коли я бачився. А якщо прийшов тут щось рознюхати, то краще вали звідси. Ти його бив? Що? За базаром слідкуй. Тихо. Що? Сиди тихо. Навіщо ти задушив Бухарова? Що ти до мене причепився? Не душив я його! Краще б допоміг. Ти ж детектив! А знаю я цих ментів, всіх собак на мене повісять. Чому ти погрожував Андрієві? Зізнавайся. Бо думав, що у нього мої бабки. Нам з ведмедем запропонували сейф ламанути. Андрій відмовився, а я клюнув. А потім мене підставили, на бабки киданули. Я думав, що то він все заварив. Я лише хотів забрати свою частку. І не треба мені мокруху шити. До речі, Пронира зараз в СІЗО. Я маю сумнів, що він причетний до вбивства. Пронира розповів мені про один факт. Так, розповідай все, що знаєш про Бухарова. Друзі його, вороги, хто його провідував у тюрмі? Та ніби ніхто. Писав він кожен день листи комусь. Та вони назад пачками поприходили. Адресат вибув. А що це нам дає? Поки не знаю. А я дізналась багато цікавого. А Бухаров зі своїм спільником 5 років тому пограбували відділення банку. Було викрадено 200 тисяч доларів. Угу. А
Андрія затримали, а от спільнику вдалося втекти із грошима. Особу спільника Бухаров не розкрив. А якщо вбивство пов'язане з кримінальним минулим жертви? Інших мотивів я поки не бачу. Так, але для чого так ризикувати? В ресторані, де повно людей. Як на мене, Бухарова легше було б підстерегти в якомусь безлюдному, тихому місці. А вбивство не було запланованим. Убивця діяв спонтанно і ситуативно. Він використав усе, що було під рукою. Пляшку і дріт зі штучної квітки, якою прикрасили зал. Так, треба зосередитися на весіллі. Агенти справедливості. Поліцію викликайте, він мертвий. Це хтось з гостей? Це команда. Кирило? Я не дивуюся. Він завжди ненавидів Андрія і вважав, що той відбиває клієнтів. Я дійсно чекав, коли Андрія випруть з роботи, але ж не вбивати, ні. А у Андрія вороги були? Йому хтось погрожував. А він сидів? Так, дали 5 років за пограбування банку. Було викрадено 200 тисяч доларів. Чому ти погрожував Андрію? Бо думав, що у нього мої бабки. А вбивство не було заплановано. Так, треба зосередитися на весіллі. А де ж ваша дружина? У Насті нервовий зрив, не треба її зараз чіпати. Вона і так постійно плаче. От батьки зробили подаруночок. А до чого тут батьки? Бо Міша і Настя хотіли просто розписатися. А за ті гроші, які витратились на святкування для родичів, вони планували поїхати у весільну подорож. Та коли ми про це натякнули мамі, то там таке почалося. Як це так? Єдиний син. Що ми скажемо бабі Валі з Радомишля? Ну, одним словом, вони хотіли, аби все було як у людей. Ну, а батьки Насті? Настя сирота. З її боку було на весіллі тільки дві людини. Добрий день. Шукаєте щось особливе? Тільки придивляюсь на майбутнє. Не раджу відкладати вибір сукні на останок. Якому стилю ви даєте перевагу? Не знаю. Напевне, класиці. Чудовий вибір. Можу запропонувати декілька зразків. Ой, вибачте, що спізнилися, таксі не могли ніяк викликати. Це сукня, яку брали в оренду на ім'я Насті Ніщенко. А де Настя? А вона прихворіла. Після такого жахіття воно й не дивно. Лежить в ліжку, не піднімається, постійно ридає, боюсь, якби в депресію не впала. То що ви хотіли спитати? Я хотіла спитати, що відбувалось на весіллі перед тим, як знайшли тіло. Здається, було викрадено нареченою. Так, так, ти якраз пішла з Настею, а я взяла Мишка в оборот. Шановні гості, увага! Поки ви тут танцювали, нашу наречену викрали. Що будемо робити? Викуп, викуп, викуп. Ти маєш сплатити викуп. Гаразд, скільки? Мільйон доларів. Чи ти гадаєш, що Настя не варта таких грошей? Так, або мільйон доларів, або... Ти маєш випити з Настиної туфельки. Ось так. А я вже знаю секрет нашої нареченої. Шановні гості, думаємо, вгадуємо. Я пойду перекурю, поки ви тут з нареченою розбираєтесь. Ну що, Мішка, маєш мільйон доларів?
немає. Тоді пий. Давай. Так, дружка сказала, що заховала Настю у приміщенні для персоналу. І вона була там увесь час, поки та її не забрала. І зверни увагу, поки наречений пив горілку, Тамада вийшов із залу. Убивця мав вийти за Андрієм. Тепер треба зрозуміти, хто де був у цей час. Що ми дивимось? Весільне відео щасливої пари, а в цей час вбивають Андрія. Це відео нам нічого не дає. Ну чому ж? Це дає алібі нареченому і усіх, хто його споював. Ну так, бо саме це знімала камера. А що відбувалось за кадром, невідомо. Ну, окрім цього, у нас більше нічого немає. Давай дивитися далі. Так, так, проходьте. Доброго дня. Доброго. Я колишній слідчий. Мене звати Володимир Савенко. І вів справу щодо пограбування банку Бухаровим Андрієм. Мені колишні колеги сказали, що ви цікавились цією справою. Так, так. Проходьте, знімайте верхній одяг. Прошу. Дякую. Так, ми цікавилися цією справою. Розумієте, Бухарова вбили. Он як? Угу. Цікаво, кому ж це було потрібно. Ви знаєте, те пограбування було останньою справою, яку я розслідував перед пенсією. І я відчуваю, що її не довів до кінця, але ж, ну, що зробиш? А чому? Бухаров відбув покарання. Ну, відбув, то відбув, але ж його спільника ми не спіймали. І гроші не повернулися. От. Ну, ви цікавились, я тут, ну, якісь мої нотатки, і тут копії всіх документів по цій справі. Да, а отут флешка – це відео з камери спостереження. Я не знаю, чи це буде стосуватися вбивства Бухарова, але, повірте, воно зайвим не буде. Може, перегляньте, знаєте, молодим, свіжим оком. Дякую. Дякую. На все добре. На все добре. На все добре. До побачення. Ой, мені це весілля вже поперек горла стоїть. Поперек горла? Чекай, ти ж казав, що хочеш справжнього весілля. Ну, так, хочу, але без викрадень, без цієї горілки. До речі, який в тебе розмір? 39-40? Що? Що-що? Я стільки не вип'ю. Що? Все. Все, весілля не буде. Ну, ти неправильно зрозуміла. Ну, просто ці традиції, вони якісь такі недолугі. Вони мені теж не подобаються. Нам і так викрадень вистачає на роботі. Ось, так що, весілля без Тамади. Добре, давай дивитись твою флешку. Ти бачила? Ну, отого, що втік, закотився рукав, коли відчиняв дверцята машини. Дивись, дивись, між рукавом та рукавичкою щось зблиснуло.
А може це годинник? Але ні, відблиск надто яскравий. Ну, зараз треба збільшити відео, секундочку. Так це ж жіночий браслет зі стразами. Може, спільник Андрія жінка? Звісно, що його ніхто не подумав. Об'ємний одяг і кросівки приховали жіночий силует. І всі подумали, що це чоловік. Листи, які Андрій писав з камери, які повернулися до нього. Так писати він міг лише жінці, яку кохає. Може, тому він і не здав слідство спільника, бо кохав її? Можливо. Треба дізнатися її ім'я і адресу. Я розшукую дівчину. І, очевидно, Андрій в неї колись був закоханий. В колоні дізнався, її звати Марина Калашник. Андрій колись знайомив мене зі своєю дівчиною. Але я не пам'ятаю, як її звали. Ну, а знімки є? Знімків теж немає. Але я можу її описати. Опис? Ну, це вже щось. Привіт. Привіт. Що робиш? Читаю сценарій весільної церемонії. На весіллі справді все йшло за сценарієм. І загалом Тамада дотримувалася тексту, окрім одного моменту. У сценарії нічого не було про секрет нареченої. Ще звернула увагу на один момент. Це міщенки. Ти ж хотів, щоб я їх запросила? Так, я відкрию. Угу. Доброго дня. Доброго дня. Чай, каву? Насті води, якщо можна. Проходьте, сідайте. Ви вже встаєте з ліжка? Це прогрес. Так. Мене Михайло підіймає силою. Тому що якщо постійно лежати і дивитися в стелю, то це здуріти можна. Легко тобі казати. Прошу. Ви порізались? Це поранилося після весілля, коли подарунки розгортали. І вона намагалася руками розірвати якусь стрічку. От і порізалась. А ви бачили? Ні. Ну, мені Настя так сказала. Подивіться, будь ласка, сюди. Ви цілували Насті руку, коли в неї вже був поріз. А я цього не пам'ятаю. Мені після туфлі з горілкою взагалі помутніло в голові. Та яка різниця, коли я порізалась? Бо ви могли порізатись дротом від квітки. О, це, здається, Ігор. Проходьте. Вам знайомі ці люди? Дівчину знаю. Це кохана Андрія, він нас знайомий. Яка кохана? Якого Андрія? Михайло, насправді вашу дружину звати Марина. Марина Колашник. 6 років тому зі своїм спільником вони пограбували банк. А Марина утекла з грошима. Ви змінили ім'я. Почали нове життя. І сподівалися, що взагалі ніколи не зустрінетеся з вашим спільником. Але за іронією долі, саме Андрій був Тамадою на вашому весіллі. Це дурня. Я того Тамаду вперше в житті бачила. А я пам'ятаю, як ти з ним побачилася перед весіллям. Ось, знайомтеся, це наші наречені Михайло та Анастасія. А це ваш Тамада Андрій. Дуже приємно. І несподівано. А ви знайомі, так? Ні. Наш Тамада просто галантний кавалер. Точно, ти ж його знаєш.
Ти, господи, і ти мені брехала про все? А тепер я розумію, про який секрет він говорив. Так, коли Андрій почав натякати на секрет, ви зрозуміли, що він вас видасть і зруйнує ваше нове життя. Тому ви його вбили. Я ж наречена. Постійно на очах. Як, по-вашому, я могла це зробити? Ви повернулися без пляшки, бо залишили її у туалеті, де вбили свого коханого і спільника пограбування. Ви впевнені? Ну, якщо я пограбувала банк, то де я поділа гроші? Ну, хіба б я жила у крихітній кімнаті? Та я б на островах шикувала. Я зібрав про вас інформацію. Змінивши ім'я, ви вирішили вкласти гроші у бізнес. Відкрили салон краси. Але ваш бізнес прогорів. Господи, завжди, скільки брехні, ти мені про це все брехала? А слухай, а навіщо ти взагалі за мене заміж вийшла? Це було єдиною можливістю налагодити життя. Хочеш за зустріч випити? Добре, попрацювали. Ти таки втер носа. Як ти назвав того слідчого? Зарозумілий Жевжик. Я сподіваюся, що він все ж таки доведе справу до суду. Жевжик. Ой. Слухай, як думаєш, коли краще влаштувати весілля? Я вже сукню придивилася. Сукню? Ти чого? Що сталося? Ти чула, що Дениса Румянцева, можливо, скоро випустять? Ну, так це ж чудово. Чи я чогось не знаю? Заза запропонував Денисові співпрацю. Натомість пообіцяв звільнення під програму захисту свідків. Денис забере Каріну, змінить прізвище, і я Каріну більше ніколи не побачу. Я розумію, що їй буде краще з батьком, але від однієї думки, що я втрачу Каріну, мені стає не по собі.